Відбувся суд, судили на стрійка, це був Прикарпатський військовий трибунал при Прикарпатському військовому окрузі. Судили нас трьох на кару смерті, то Кременя, Михайлюка, ще в одного Стрийщини, на кару смерті, а всім 12 дали по 25 років. Тих, що судили на кару смерті, то розстріляли одного 7 квітня, а двох, по-моєму, ну, в кінці квітня двох розстріляли, так у Дрогобицькій тюрмі. Сиділи вони на окремій смертній камері, там було тоді в 50-му році, десь коло 10 смертних камер. Спочатку сиділи по два, а потім кожного тримали по одиночі. І десь за моє перебування півроку, певне, розстріляли десь коло 40 чоловік, тих, що були присуджені на кару смерті. А після цього, десь я посидів 12 місяців у тюрмі, перевезли мене в пересильну тюрму, з пересильної у Києві, перше побував на Києві, у Києві. Ось, потім перевезли, так, везли транзитом. У Харківській тюрмі я побув, щось там місяць чи скільки. І так від серпня місяця мене привезли аж в Казахстан на святу Покрову. Вже коли я приїхав в Казахстан, то 500 кілометрів за Каргандою, пустеля, початки пустелі, Кизилкум, Каракум. Там ні пташини, ні деревини, нічого абсолютно. Привезли нас тільки в такий лагер, бараки такі. Ось, і там нас було 7 тисяч осіб.